Отже, діадема – салатна кукуруза або галузиста кукуруза. На місці кожної зернинки розвивається маленький початок. Це така собі бебі-корн кукуруза з надзвичайно ніжним, тонким, соковитим, приємним смаком. Це вже практично супліддя, але знову ж таки ще не сформоване. Таким рослинним продуктом приписують так звану від'ємну калорійність. На перетравлення подібних продуктів людський організм витрачає достатньо велику кількість кілокалорій. Хтось вважає, що це навіть кількість більша, ніж та кількість кілокалорій, яка попадає в організм людини з цим продуктом. Точно допоможуть схуднути. Рекомендована нами і тими споживачами, хто вже її покуштував, для свіжого поїдання в складі салатів, яка дуже сподобалася сироїдам і вегетаріанцям, а тим, хто традиційну кухню споживає, то, окрім того, що її можна з'їти в свіжому вигляді в салаті, вона себе вдячно поводить в маринуванні і квашенні. Окрім того, що вона надається до консервування, вона надається до тушкування у складі овочевих рагу, у складі страв з м'ясом, тушкована з тими овочами, які ви любите, попередньо відварена, знову ж таки, якщо ми маємо справу з більш старішою особиною, з більш дорослішою особиною. Якщо особина молода, відповідно, це супліддя, це розгалужений качан молодий, то без підварювання вона відразу або ламається, або ріжеться просто як батон хліба, крається на шматки і готується в тій страві, яку ви полюбляєте. Така особливість її, як період збору, надзвичайно важлива деталь. Подивіться на цей качан, ми зараз знайдемо ще більш розвинений, але тут важливо ось що. Стан приймочок, маточок, так? Стан цієї от зачіски. Називають по-різному, назву її грамотно, кожен зрозуміє, про що йде мова, тому що ми її бачимо. Вони не просто ще носихи, вони навіть не почали підсихати. Тобто стадія викидання ниток. От, власне, на такій стадії ця кукурудза збирається. Цей качан маленький, але він от в такому стаді зібраний. Ходіть сюди. Він абсолютно повністю йде в маринування або в заквашування. Подивіться, які вони ніжні, тендітні. Маленькі, бічні, розгалужені качанчики. Такий качанчик ми маринуємо повністю, максимум перерізаємо навпіл. Якщо ви пропустили цю стадію, і от наступний качан, не будемо навіть далеко ходити, і чубчики вже почали дещо темніти, ми розберемо зараз цей качан. Він більш дорослий, я його під руками бачу, що він гнеться, тобто він півтора рази, може трошки менше, більше, ніж попередній. Вони почали темніти, але ще не сохлись. Він теж абсолютно ніжний, тендітний, абсолютно весь іде в їжу. З нього забираються приймочки, після того, як ми його зірвемо. І ось це повністю можна маринувати або ж квасити. Подивимося на ту стадію, на якій вже не треба. Ось, будь ласка, абсолютно сухі приймочки. Ми бачимо, що насіння вже зав'язалося. Тобто центральний стержень такого качана вже достатньо потужний і твердий. Він просто не буде жуватися. Якщо вам не повезло і ви не зняли його вчасно, а все ж таки дотримали до такої стадії, то ось ці нижні бічні пагони відломлюються і окремо бланшуються або варяться і далі готуються. Центральна частина буде настільки тверда, що ми вже її споживати не будемо. Ну і чим пізніше ви відтермінуєте період збору, тим, відповідно, буде більше втрат і менше ласощів.